Окрім показів більш ніж 30 фільмів, цьогорічний фестиваль «Кінохвиля» мав чимало родзинок. Однією з них став перший в Тернополі кіносадочок, де дітки мали можливість спробувати себе у ролі акторів, ведучих і навіть самим зняти мультфільм. Тернопільська письменниця Ірина Мацко каже, за 2 місяці учасники кіносадочка підготували казку, мультфільм і тіньовий театр, який презентували на кінофорумі. За цей короткий час, який ми мали, ми підготували казку про кишмиша, який ласував цукерками, це про здорове харчування. Ми з дітками складали цю казку. Далі у нас є мультфільм, створений з дітками разом із студією «Руда Миша» Олена Мудра. Це «Океан і ми». Ми його будемо показувати і в соціальній мережі, і, можливо, вже на кінохвильці. І ми презентували казку. Ну, взяли, звичайно, таку трошки, щоб була відома, тому що в нас мало було часу. Це рукавичка на новий лад. Також у рамках 2-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля» у місті провели кастинги, де відбирали акторів на різні ролі у нові українські фільми, які зніматимуть в наступному році. За словами організаторів, спробувати себе у кіно прийшло понад 300 тернополян, як професійних акторів, так і аматорів. Ще однією родзинкою став перший в Україні кінотролейбус, їдучи в якому можна не лише ознайомитися з історією українського кіно, але й стати героєм фільму. Задумка була така, щоб максимально асоціювалося з кіно, це буде 2 кінострічки. Зовнішнє оформлення тролейбуса – це в вигляді кінострічки. Там показані події, принаймні ми постаралися там зобразити всі події, які відбувалися в Тернополі протягом року часу, починаючи від минулої кінохвилі і завершуючи тим моментом, коли вже дійшла справа до оформлення тролейбуса. А всередині хочу подякувати особисто Ірині Мацко, яка долучилася так само до оформлення тролейбуса. Всередині так само є кінострічка, в якій описується розвиток світового кінематографа, українського кінематографа і вже тепер і тернопільського, зокрема. За час проведення 2 форумів «Кінохвилі» організаторам фестивалю вдалося вивести тернопільське кіновиробництво на новий рівень. Найбільшим досягненням є те, що вперше на Тернопільщині зніматиметься повнометражний український фільм. Результат перший – це створена кінокомісія. Результат другий – це проведено зйомки 2 фільмів і 3-го, де ми також приймали участь. Результат третій – підписані договори з Держкіно та продюсерським центром «Інсайд Медіа» по зйомках першого на Тернопілля за всі роки повнометражного фільму «Червоний 2», умовна назва «Червоний 2». Сформована база даних локації, які придатні для кінозйомок. Організатори всеукраїнського форуму «Кінохвиля» впевнені, у майбутньому Тернопіль стане одним з лідерів у кіновиробництві в Україні, тому зупинятися на досягнутому не збираються. Наразі йде активна підготовка до 2-го дитячого фестивалю «Кінохвилька», а також до 3-го всеукраїнського форуму «Кінохвиля». Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.